вкотре зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка звалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне життя захисника, смілянина Шкурата Сергія Івановича. Сергій Іванович служив старшим сержантом, командиром стрілецького відділення, стрілецького взводу, стрілецької роти військової частини Збройних сил України. 15 липня 2023 року загинув в районі населеного пункту Лиман-1 Куп'янського району Харківської області під час військових дій. Вшануймо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Шкурата Сергія Івановича. Шановні сміляни, дорога родино, незламні українці! Сьогодні вкотре ми збираємося, аби попрощатися та спільною молитвою провести в останню дорогу нашого героя. Героя, мужнього героя, який одного дня прийняв для себе рішення, залишив своїх рідних, друзів, близьких і змінив свою домівку на окопи. Змінив для того, щоб ми були українцями. Він пішов заради нас з вами, заради того, щоб ми ходили по українській землі, під українським небом і розмовляли своєю рідною українською мовою. Ми повинні пам'ятати, що Сергій Іванович віддав життя за нас з вами. Ми повинні нашим дітям, нашим наступним поколінням говорити, якою ціною давалася нам наша державність. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним загиблого. Слава Україні! Дорога родина, шановні сміляни, чергова сумна звістка прилетіла в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому земляку, прекрасній людині, люблячому сину, прекрасному батькові, який залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. В нього ще було багато планів і понянчити внуків, але разом із сином, який, до речі, також захищає нашу незалежність і територіальну цінність, він прийняв рішення піти на війну. Вічна пам'ять нашому герою. Від імені міського голови Сергія Ананка всієї Смілянської громади висловлює найщиріше співчуття родині загиблого. Слава Україні! До спільної молитви запрошуються священнослужителі нашого міста. Чергова жертва
людського гріха, тому що гріх до чого приводить? Ми знаємо, що перший гріх зробив дьявол, тобто бувший ангел, але загордився і восстав проти Бога, і захотів стати сам, як Бог. Ми знаємо, що перше вбивство сталося, коли Каїн убив свого брата Авеля через гріх зависті. І тепер, браті і сестри, подумаємо, чим керується Путін. Гордість хоче відновити імперію. Завість до українців через те, що українці не поряться, що українці хочуть жити так, як вони хочуть. Так, це чергова жертва. Але душа його, очистившись від своїх гріхів, тому що він людина, а ви чуєте, як в молитві сказано, немає людини, яка б не нагрішила, тільки один без гріха. Очистити свою душу своїм подвигом, тому що він віддав найдорогоцінніше, що є у людини, це її життя. Це є найдорогоцінніший дар, який Бог дає людині. Він таким чином очистив свою душу, тому що поклав життя за нас і з вами, за свою державу, за свою родину, за свою землю. У сьогоднішній час ми черговий раз дякуємо родині, що серед неї виріс дійсно чоловік настоящий, який не побоявся, тому що знав, що може загинути, коли йшов. Виріс чоловік, який своєю груддю пішов закривати нас.